Отже, друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Абсолютно напружена і емоційна розмова в першій частині програми у нас відбувається. Ми сьогодні говоримо про землю. І, звичайно, тут без пристрастей не обійдеться. Пан Олександр Качний, ми вам обіцяли слово після реклами, але через запитання. Дозвольте, тому що представники влади кажуть про те, що ринок землі посприяє, зокрема, відновленню фермерства українського. Воно, окрім цього, принесе ще й кошти до державної скарбниці, таким чином буде відновлювати українську економіку. Але першочергове пріоритетне завдання, як сказав пан Олексій, це фермерство. Скажіть, будь ласка, в опозиції з цим не погоджується, тому голосували проти, чи чому конкретно? Разрешите планово подойти к этому вопросу. Буквально три секундочки. Начнем с главного. Конституция Украины четко прописана, что земля есть достоянием украинского народа. Если власть, которую избрал этот народ, без спроса у хозяина, а хозяин народ, не спросивший у него, но на перед выборами обещавший все вопросы, ключевые в стране, через референдум проводить, не спросив в первую волну локдауна, тогда, когда сумасшедший был карантин, не дали никому собраться, тут возмутиться, они ночью принимают закон о рынке земли. Говоря нам о том, что этот рынок даст возможность, первое, всякому человеку, который хочет продать свою землю, дать ему возможность свободно ее продать. Второе, поступят огромные сумасшедшие деньги, назывались от 7 до 15 миллиардов долларов от этого рынка. Ну и, конечно, всегда говорилось о том, вот проводили они такие, непонятно почему, там параллели с квартирами, с чем-то еще. Так вот, теперь переходим к тому, о чем говорит этот закон и какую он реальную беду несет для всей нашей страны и для всего украинского народа. Первое. Значит, и самое, я бы сказал, ключевое в этом во всем вопросе. Земля, которую они хотели продать, была подготовлена, готовлен был этот закон на 12 страничках. В нем было написано 200 тысяч гектаров земли в одни руки. 270 тысяч гектаров земли в одни руки. Оппозиционная платформа «За жизнь» заблокировала трибуну. Нас подхватили другие оппозиционные партии. Мы начали реальную борьбу с этим процессом. Они поняли, что так просто все не пройдет. Начали подниматься люди. Вы помните эти фермерские стычки, эти перекрывания дорог и так далее. Они поняли, так просто не пойдет. Начали шаг вперед, два назад. С чего они начали? Переходят на то, что давайте 100 гектар, там сначала 10 тысяч, потом перешли к тому, что 100 гектар. И вот они говорят о том, что через два года 10 тысяч гектар можно взять в одни руки. Они говорят о том, что сегодня они открыли рынок земли, и каждый человек может продать свою землю. Это ложь. Потому что они провели поправку, в которой говорится о том, что владелец пая не может продать свою землю без разрешения арендатора. Кто у нас сегодня является арендатором? То, о чем говорил Устенко. Это латифундисты, которые 250 тысяч гектаров земли в аренде держат. Поэтому они имеют право, как говорится, первой ночи. Они будут принимать решение, продавать, кому продавать и как продавать. Теперь дальше. 72% украинской, всей территории украинской земли – это земли сельхозного значения. Если мы продадим всю эту землю, а через два года, вот давайте посмотрим, кому сейчас, вот вы с фермеров начали, да? Возвращаюсь к ним и перехожу дальше. Фермеры. Могут ли фермеры на электронных аукционах завтра конкурировать с глобальными иностранными банками, которых ресурс не ограничен и деньги не стоят никаких процентов? Конечно, нет. Мы разрешили иностранным банкам скупать эту землю. В этом законе можно. Дальше. Дальше. Два года дали. Два года дали. С вами просто не погоджуюсь. Два года дали. Да это пусть, смотрите, пусть говорят, что говорят. Есть закон. Мы сейчас этот закон откроем с вами, будем говорить по закону. Маячня. Вы поправки видели, которые принимались? Поправка, которая запрещает продавать без арендатора. Вы не ее не слышали? Неправда. Неправда. Можно тут коротко дальше. Вот смотрите, переходим дальше.
Первое. Дали возможность, убрали понятие ценных земель. Леса, все, что вокруг воды, заповедники. Нет такого теперь понятия. Второе. Дали возможность снимать верхний слой земли. Что вот у нас такое торфяники? Для людей, просто чтобы было понятно. Торфяники – это такой концентрация гумуса. За тысячи лет перегноя у нас от 5 до 11 метров глубина есть торфяников по Украине. Огромные залежи. Я когда приезжал первый раз в Норвегию, первый вопрос, который задали Норвегию, у которых скалы и все остальное. Они сказали, можем ли мы сделать бартер на ваш торф? Рыба, торф. Торф, рыба. Вот вам маленький пример. Это дальше будет происходить, все это будет происходить. Потому что с одного килограмма торфа разбавляется там 10 килограмм или 15 килограмм земли. Дальше. Они, следующее, что делают. Они переносят, дают так называемое, знаете, децентрализация коррупции. Они передают право смены сельхозназначения, реализацию земли на места, не убрав бесплатную приватизацию. То есть двумя третями голосов любое село, любая громада, которая получила право управлять и продавать землю за межами своего населенного пункта, дает им право это делать. Мы понимаем, насколько сейчас коррупция внизу отличается от коррупции вверху. Никак. Олександр, давайте просто дамо змогу відреагувати, тому що пан Тарас Козак не погоджується, судячи з усього, по декільком позиціям. Пане Тарасе, реагуйте, а потім до пана Анатолія, бачимо вас, ми також звернемось. Пан Тарас, далі, будь ласка. І говорите, де я сказав неправду по закону. Я хотів звернутися до наших глядачів, нехай вони вийдуть на найближчу залізничну станцію і подивляться величезні потяги з вагонами нашого чорнозему, який вже просто їде чи то в Китай. У нас запрещено поки це робити. Як? З 1 липня, все можна. Тільки що ви сказали, що... Два вже сьогодні другий липня закінчився. Два дні пройшло, за два дні вже половина землі вивезена за кордон. Я вас не бачив. Ми розуміємо прекрасно. Величезні наголоси, це все смішно. Іноземці на кордонах просто там грабастають нашу землю, з кордону вигрібають десь, щоб собі в своїй Норвегії, чи не знаю, десь в Сінгапурі побудувати. Суть. Сьогодні в Україні величезна кількість лендлордів. Олігархів, які зацікавлені залякати людей, щоб вони не продавали землю. Для того, щоб не було можливості продати, і можна було тільки здати в оренду. Кому можна здати в оренду? Величезним агрокомпаніям, які там набають банки землі сотні тисяч гектарів. Сьогодні селянин фактично безправний, фермер безправний. Він не може сьогодні конкурувати фермер з великою агрокомпанією, тому що агрокомпанія засіває там величезні площі і фактично виганяє людей з села. Села обезлюднюють, в тому числі і тому, що немає роботи, тому що на одному комбайні, один комбайн сьогодні заміняє приблизно 1000 тих людей, які працювали на полі 200 років тому. Так не треба стільки в селі, виганяють села, зникають люди. Тому сьогодні за те, щоб повернути цей мораторій назад, виступають в першу чергу компанії, які вже є або підпільними власниками, підкилимними, або орендаторами на десятки років цієї землі. І фактично... Для чого їм виступати, якщо вони мають першочергове право зараз викупити землю, стати власником цієї землі? Вони стають власниками і вони можуть розпоряджатися. Хочуть, заставу зроблять, хочуть, продадуть, не хочуть, не будуть продавати. Можна мені одну минуту, можете засіч? Ще раз. Зараз, дайте я поставлю питання. В чому зацікавленість великих орендарів, якщо вони по закону мають переважне право купити цю землю? Тобто, по суті, в них немає зараз конкурентів. Чи орендують, чи купили? Що значить переважне право? Якщо громадянин хоче продати землю, але ця земля в оренді, це значить, що орендатор має первинне право, першочергове право за цією ціною викупити землю. Якщо він на цю ціну не погоджується, окей, може продати селянин будь-кому. Селянин, який хоче продати, хіба йому не все одно кому продати? Він хоче продати дорожче. Якщо по цій ціні дорогий, готовий орендатор, будь ласка. Якщо не готовий, нехай селянин шукає в інше місце. Що стосується банків, можуть викупити величезні опції. Це неправда. Банки дають кредит. І якщо вже землевласник не може розрахуватися цим кредитом, то банк має право цю землю викупити і тут же продати.
Він не може сформувати... Двох років, так. Він... Года, да. Два роки. До двох років. Це не значить, що він тримає два роки. До двох банку років. Не треба ця земля два роки. Банки в діяльність не жонглювати землею. Банки в діяльність давати кредит. Тому ці всі баєчки, що зараз іноземні банки скуплять трильйони гектарів землі в Україні, це все для того, щоб залякати нашого селянина і залишити його таким же безправним, бідним, як сьогодні. Сьогодні український селянин надзвичайно бідний. Якщо взяти селянина українського і французького, ну просто порівняйте, там є вільний ринок землі, чи в Німеччині, чи так десь, у нас не тільки селяни бідні. Мені буквально одну минуту нужно, щоб я закончив. Будь ласка. І у нас, пан Анатолій, тягне руку, так хоче відреагувати. Так, говорить Устенко, о том, що нам обов'язково нужно, щоб отримати кредит, приватизувати і так далі. Есть, во всех странах есть такие возможности закладки арендных договоров, которые длинные договора до 49 лет. Нет никакой проблемы. Второе. Оппозиционная платформа «За жизнь» предлагает создание земельного банка государственного, в который всегда может любой крестьянин, у которого есть своя земля, может ее туда продать, а дальше банк определяет жизнь этой либо в аренду, либо еще каким-то образом. Дальше. Убирается всякая инспекция этим законом. Никакой инспекции теперь не существует по охороне земель. Ее не существует. Она передается на места. На места в исполнительные органы местных самоуправлений. Если там специалисты, какая там коррупция и все остальное, такая же вся ситуация передается вниз. Поэтому чем это все должно закончиться, вся эта проблема? Закончится тем, что сконцентрировано будет все-таки. Вся это будет через аффилированные лица, через аффилированные организации. Будет все сконцентрировано у тех, у кого есть деньги. Обратите внимание, в стране идет война. Нищая страна, самая бедная в Европе. Оценена самая лучшая по качеству чернозем в мире. Наш чернозем находится во Франции, в музее эталонов, как самый лучший чернозем из Ракитнянского района Киевской области. Там есть такой вот земля. И о чем, как она оценена? Она оценена сегодня в $1000. В то время, когда я примеры привожу, Европа, у нас є, так. Я не говорю рядом страны. Там от 5 до 10 тисяч. $1000 – це норматив, правильно розумієте? Це нормативно. Да, це норматив. Так от, в Європі, смотрите, от Великобританія да. – 32-35 тисяч, Германія – до 30 тисяч. Голландія, самая цена интересная, 63 тисячі. Да. Вот, поэтому, когда мы говорим о такой цене и запускаем сюда банки, которые будут финансировать покупки этой земли почти практически за бесплатные для себя деньги, потому что нам деньги стоят 18% на сегодняшний день. И никто не дал другую программу для этих людей, которые могут да, скупить. Александр, зрозуміло все. Поэтому можно это беда. Это беда серьезная для страны. Мало того, я хочу сказать, что сейчас оппонентами у нас кто является? Вот те фракции, которые однозначно, абсолютно четко являются зависимыми от западного влияния. Зрозуміло, дякуємо, пане Олександре. Именно они, вибачте, именно эти фракции. Вибачте, будь ласка. Я напомню, как приехал президент. Президент приехал в Верховный Совет и заставлял принять этот закон, вибачте, да. аргументировать тем, что нам нужно получить кредитные деньги от МВФ. Зрозуміло, да. Дякуємо дуже. Вибачте, одну хвилинку. У нас, пан Анатолій, в нерівних умовах, я вас прошу. Вибачте, будь ласка, перепрошуємо. Пан Анатолій, нас нерівних умовах, бо він на відеозв'язку і бачу, що тягне руку і не може перекричати вас фізично. Пан Анатолій, бачу, що хочете відреагувати, як мінімум. Дуже дякую. Дуже дякую. Є що заперечити практично по кожній тезі, але зупинюсь на найбільш очевидному і на найголовнішому. От казали про те, що у нас обмеження в 100 гектарів не таке, в 10 тисяч гектарів не таке, 270 тисяч не таке у нас обмеження. Так от у нас 30 червня 2021 року не було ніяких обмежень на придбання земельних ділянок сільгосппризначення у власність взагалі. Кожен може зайти на сайт Держгеокадастру у розділ «Земельний моніторинг» і ознайомитись з двома списками. Один список юридичних осіб, другий список фізичних осіб, які на сьогодні, вірніше на 30 червня, мали у власності більше 100 гектарів сільськогосподарських земель. Фізичних осіб більше 1000, юридичних осіб більше 100. Тобто ті, хто виступає проти закону номер 552, це ті, хто виступає проти будь-яких обмежень на ринку земель сільгосппризначення. Прошу звернути на це увагу. Тепер щодо банків, які все скуплять. Не може банк нічого купити. Бо банк може отримати право дешевими деньгами. Ви слухайте, що вам говорять. Дешеві кредити іноземних банків дозволять скупати тим, кому вони дадуть ці кредити. Ділянку.
Кожен може звернутися до тексту статті 15 закону України про іпотеку, яка передбачає, що звернення стягнення на земельні ділянки сільськогосподарського призначення відбувається на торгах. Тому банк може отримати право власності на земельну ділянку сільгосппризначення лише в тому малоймовірному випадку, коли відбулися торги, переможця не було виявлено, і земельна ділянка залишається за банком як застягувач. Вірогідність цього мізерна. Ніяких сотень, ніяких тисяч гектарів у банків не буде. Я боюся, що банки, на жаль, взагалі будуть утримуватись з такою моделлю консервативного ринку, яка була створена в результаті політичного компромісу. На жаль, більшості селян іпотечне кредитування, яке є дешевше, буде недоступно. І відповідно доступу до фінансових ресурсів, про які тут так переконували, розповідали колеги, селянин просто не отримує. Питання від пана Михайла до вас. Пан Михайло Цимбалюк, це народний депутат від «Батьківщини». Я хотів би коротко, я нікого не перебивав. Перше, я щиро не хочу вірити, що деякі експерти називають 1 липня 2021 роком чорним четвергом для української землі. Я не хотів би в це вірити, але це залежить від дій влади і всього громадянського суспільства. Це перше. Чи потрібен ринок сільськогосподарської землі? Однозначно потрібен. Для чого вводився і переносився мораторій? Для того, щоб діюча влада, тоді та не справилась, нині є ця, підготувала не тільки нормативно-правову базу, а все те, що потребується для ринку. Провела і завершила інвентаризацію земель, встановила реальну ціну, створила фонди підтримки фермерів, банківську систему підготувала. І тут колега сказав, що цей закон буде підтримувати фермерів. Ви запропонували, фермер, який отримав нульові в 90-ті роки, які ви критикуєте, 50 гектарів постійне користування і має акт, ви цим законом заставляєте його протягом 10 років викупити свою землю в ОТГ. Він весь час платив тільки податок, дотримувався сівозмін, плекав її, а зараз ви її заставляєте, щоб він в себе викупив. Вони з розуму сходять. Друге. Хто може купити? Бідний селянин землю? Навіть в середньому по 1 000 за гектар він не має таких грошей. Нині селянин, щоб 100 гектарів купив, йому треба 100 тисяч доларів. Правильно, банк. Банк дасть цю позику, але закладе землю. І ви знаєте, що ціна буде зменшена як мінімум на 30%. Наступна річ. Коли ми кажемо про поляків, про фермерів, то там 3 мільйони фермерських господарств. У нас 40 тисяч, і то, якщо брати, по одно, хто має одну найману працю, то менше 20. Тобто, яким чином ми підтримуємо цим законом фермерів? Чи він рівно конкурентний, наступний? Хто зможе купити на першому етапі? Звичайно, спекулянти, ті, хто мають гроші, ніколи не захоче її землю обробляти, купить для того, щоб потім ціна зросте, слава Богу, і тоді перепродати. Він не купляє, щоб на ній працювати. Тепер питання конкретне до вас. Ви на державній роботі, як і пан Лещенко, ви ж не профани. 2 роки заявляти, що злодії вкрали землю. Читайте кодекси. Ви мали звернутися до правоохоронних органів, де свій 100% генеральний прокурор, Служба безпеки, МВС, ДБР, які мали б, згідно ваших і Лещенка заяв публічних, зареєструвати провадження, і ви би нині вже мали не розказувати, щоб ми на сайт дивилися, а чітко прозвітувати українському суспільству. Ви наймені на роботу, так і як народні депутати. Скільки землі вкраденої повернуло? Хто поніс кримінальну відповідальність, хто сидить в тюрмі? І що ви зробили для того, не тільки, щоб повернути? От чи є у вас 2 цифри? Перше, скільки тисяч гектарів землі ви повернули в державну власність викрадену? І все-таки скільки... За 2 роки, це, вибачте, і скільки людей притягнули до кримінальної відповідальності? Давайте дамо змогу відповісти, а потім пане Мільник. Давайте почнемо спочатку. Да, питання було таке величеньке. Да, і почну з того, що всі переживають за фермерів. А давайте попереживаємо за селян, власників земельних паїв. Да, поки всі отак от 20 років розбудовували умови, оці от умови для того, щоб кредитування було, інвентаризація і все, що сказав пан Михайло,
За самими скромними підрахунками, 1,5 мільйона власників паїв просто померли. В тому числі, наприклад, мої діди і баба, власники паїв. Вони не дочекалися того, поки влада, різна влада, Юлія Володимирівна, два рази, і представники опозиційного блоку були при владі. Так от, не забезпечили вони цієї можливості, а 1,5 мільйона людей взяли і померли. Не дочекались такого щастя на землі. Тепер щодо того, щодо... Ой, давайте не будемо про лідерів своїх. Давайте по суті. Ми не в рівних умовах просто. Пане Михайле, пане Олександре, вибачте, Олексію, будь ласка. Пане Анатолій, завершіть думку, будь ласка. Ви на державній роботі. Всі ви на державній роботі. І для мене, як для юриста, я скажу, що я на державній роботі, як ви кажете, на державній службі. З кінця жовтня минулого року. До того я 20 років займався викладацькою роботою. Я юрист. Я доктор юридичних наук, я професор. Так от для юриста мене питання правильно закінчується на Конституції, на яку ви посилалися, але дуже вибірково посилалися. Ви чомусь послалися на одну норму, чомусь не згадали статтю 14, де сказано про те, що громадяни, юридичні особи та держави набувають право власності на землю в порядку встановленому законом. Правильно. А 41 стаття гарантує право власності. І при запровадженні мораторію це право було порушено. Ми не на ЗНО, дайте відповідь на питання конкретно. Європейського суду з прав людини. Наша правова система, на жаль, не змогла впоратись із цим викликом. Ми змушені були чекати рішення Європейського суду з прав людини. Так от для мене будь-яка дискусія тут закінчується в юридичній і етичній площині на питанні про положення права людини і про 1,5 мільйона власників земельних паїв, які померли. Дякую. Відповідь на питання, скільки ви повернули землі, а не лекцію мене читаєте. Я не на здачі ЗНО. Я кожен день цим займаюся. Скільки повернув, не займаюся. Прізвище я не запам'ятовую. Я кожен день підписую документи. Ми не чуємо, скільки землі повернули до України, до вас. Органи правоохоронні. Вибачте, ні. Ні. Анатолію, все, вибачте. Зрозуміло. Сергій, перепрошую. Є пан Амелін, який сьогодні ще не мав слова. Пан Амелін, так. Дякую за вашу терплячість. Я єдиний політик, і я не привык к такому формату, коли всі одновременно говорять. Звикайте. Банально хотілося б, щоб наші політики були представителями народу і показували принципи уваження друг другу в диалоги. И через диалог настигали, там, пусть даже с разных фракций, какого-то общего консенсуса. Я пройдусь коротко и тезисно. Во-первых, я снимаю шляпу и благодарен ребятам, которые в геокадастре наводят порядок, которые за 25 лет, извиняюсь за выражение, все засрали, включая пана Лещенко, который это начинал. Важно понимать, ребята не могут все делать сразу. Я это прекрасно понимаю, что госорганы в Украине сегодня это адская работа. За копейки ты делаешь адскую работу. И тебя потом еще все какашками закидывают. Поэтому я снимаю шляпу. Это начало пути, я надеюсь, что ребята его пройдут. Тезис номер два. Мы говорим о том, кто имеет право на землю. То есть она была распаевана. Но я бы хотел вернуться к вопросу, который касается моей семьи. У моей семьи больше 100 лет назад земля была экспроприирована еще Советским Союзом, от которого Украина землю получила наследство. Поэтому мы сегодня или разбираемся во всем, или отсекаем, соблюдаем правила. Раз мы людям распаивали, дали землю, это право собственности. Если мы правая страна, то мы должны людям давать право распоряжаться своей собственностью так, как они считают нужным. Или мы считаем, что не дебилы, не имеют такого права. Я считаю, что граждане Украины умные люди, которые имеют право сами определять то, что они делают со своим активом. Чистая манипуляция. Это законом прописано право, за которое было проголосовано. Идем дальше. Когда говорят, что рынок земли... долго не запускали, потому что государство не наводило порядок в нормативных документах, всегда нужно ответить на вопрос, ищи кому выгодно. И были приведены примеры, что благодаря тому, что был мораторий, люди, владеющие землей, ну, на самом деле, селяне не могли распоряжаться, у них не было ресурсов, у них не было другого выхода, кроме как сдавать в аренду. И именно мораторий позволил сформироваться в Украине земельным банком 100-200 тысяч и больше гектаров. Мы не дали людям возможность продать, мы не дали людям возможность в банк заложить. Это не означает, что это отдать банку. Если у меня есть там 2 или там 20 гектаров, неважно, я могу получить в банке оборотный капитал, заработать и вернуть кредит. Но если у меня нет оборотного капитала и другой возможности взять финансирование, у меня нет другой возможности, кроме как сдать в аренду. И в итоге у нас латифундисты, крупные компании, которые имеют доступ к международным рынкам, получая дешевое финансирование, могут покупать технику, арендуя, по большому счету, эксплуатируя людей и землю,
ну, не неся никаких издержек. Теперь вернемся к вопросу фермеров. Если бы рынок земли появился раньше, то я уверен, что у нас был бы совершенно другой ландшафт агросектора Украины. У нас не было бы огромных земельных банков. У нас были бы там десятки тысяч, сотни тысяч фермеров, которые бы имели для этого ресурсов. Именно мораторий позволил создать олигархический класс. И я сегодня прочитал, наверное, с десятка-полтора интервью собственников наших крупных аграрных холдингов. Они, в принципе, очень аккуратно рассматривают вопрос покупки. Во-первых, им не надо. У них долгосрочные договора аренды. Людям нечего было делать. Они заключали эти договора без исходности. Второе. Даже если этот человек захочет продать, у латифундиста там 5000 гектаров, у меня тут 2 гектара. Кто их купит? Звучайно, они никому не нужны, потому что интересует банк. То есть люди опять-таки находятся в ограничении. Третье. И я считаю, что латифундисты говорят, ну мы будем покупать максимум 1200-1500. Они поставили людей в позу, в которой, извиняюсь, люди по-другому не могут поступить, кроме как продать за копейки. Последний момент. Действительно, рынок земли у нас существовал всегда. В 2007 году в результате одной из сделок мне досталось 16 гектаров земли. Сельхозназначение. То есть я владелец реально, и рынок существует, открываемый УЛИКС, он всегда был. Кому было нужно, покупали. Почему никто не сформировал там тысячи гектаров или там сотни тысяч гектаров собственных? Как вы купили сельскохозяйственную землю? Расскажите нам. По договору купли-продажи. У кого вы купили? У другого физического лица. У которого было 2 гектара? Нет. По договору купли-продажи одним куском. Каким куском? Элементарным куском. Есть акт. Сколько? Сколько вы купили? 16 гектаров. 16 гектаров вы купили. Это законно, пожалуйста. Так и сейчас вы покупаете. Я с вашего позволения закончу. Если вы пытаетесь меня сбить, я понимаю, что против рынка, у вас своя задача. Когда мы говорим о том, что у нас коррупция, говорит, что коррупция начинается с парламента. Если мы говорим о рынок, то рынок должен быть государственный. Какой? Нету государственного рынка. Есть, государство скупает. Государство оценку дает и покупает землю. Я с вами согласен в одном. Знаете в чем? Вы абсолютно правы в том, что должен появиться земельный банк. Коммерческим банкам невыгодно и неинтересно кредитовать землю. Объясняю почему. Если я выдаю кредит, я коммерческий банк, под вот эти 100 или 200 или 1000 гектаров, и не дай бог со мной не рассчитались, не выплатили кредит, мне невыгодно как банку заниматься отчуждением имущества, поиском покупателей, продавать. Более того, у меня возникают резервы. Ну, то есть это геморрой для банка. Поэтому банкам невыгодно. Так если... вы залоги берете 50% от стоимости. Кто вы? Я не банки. Банки. Вот банк берет 50% от стоимости. Разные... Он же не взял землю за 100 рублей, потому которая стоит 100 рублей. Банки он оценил ее в 30 риск. Рублей, которая он стоит 100 риск. Рублей. Он взял, а потом вам перепродал за 70. Мы возвращаемся к хамству, с которого, я понимаю, в парламенте все привыкли. А вы, мне вы некомфортно. Вы говорите глупости. Я говорю, несмотря на умное выражение лица. Можно? Сереж, на самом деле я могу тоже переходить на личности, мы успеем перейти. Я закончу, и мы перейдем. Пример из Европы. Если мы говорим про институции, которые... Знаете, что означает светло и ось цей звук? У нас реклама, зараз реклама. Я хотел похвалить вашего коллегу. Ми зараз повернемося до цієї теми, але перед тим я хочу подякувати. Пане Анатолію, дякую вам, що ви долучилися, витримали години, відповідали на запитання. І приходьте до нас у студію. Реклама. 3 хвилини.